Піротехніки ДСНС провели тренінг-лекцію змінної безпеки. У Гончаренко-центр «Партнер Черкаси» вони навчали охочих розпізнавати різні види вибухонебезпечних предметів, які є загрозою для мирного населення. Детальніше розкаже Анна Могильна. Сапери звернули увагу громадян на інженерні міни, протитанкові, протипіхотні, осколкові та багато інших. А також розповіли про боєприпаси. Ні в якому випадку, якщо ви знайшли, побачили десь схожий предмет на цей і багато яких інших, ніякого випадку до нього не підходить, руки не брати. Це 100% і вертатися тим самим шляхом, по якому ви пройшли. Тобто він вважається безпечним, відносно. І дивитися під ноги, саме перше. Потім 101, 102 телефон. Бажано поставити якусь мітку на відстані, зрозуміло, де біля неї, що там був щось знамінь. Це саме основне. Сапер Євгеній Конюшенко зазначає, що люди повинні вміти розпізнавати різні види ВНП та знати про мінну безпеку. Метою є те, щоб розказати людям, яку небезпеку несуть дані предмети на територіях, де велися бойові дії. Пані Ганна приїхала до Черкаси з Харкова. Каже, прийшла на сьогоднішню лекцію, щоб дізнатися, як берегти себе і людей, з якими вона працює. Сьогодні більшість моїх співгромадян стикаються з наслідками війни, і це один з них, тому я вважаю, що кожен це повинен знати, і це повинні знати і діти, і дорослі, і люди похилого віку, тому я вважаю ці заходи дуже потрібними, і вважаю, що це необхідно проводити в будь-яких локаціях, в школах, в соціальних закладах, в лікарнях, там, де бувають люди, бо це їм може зберегти їм життя. Правилами безпеки та роботи ВНП цікавиться й пан Богдан, тож і завітав на захід. Дуже багато побачив, почув чого нового, чого не бачив в інтернеті. Хлопці дуже доступно розповіли, показали, пояснили, привели приклади з життя. Директорка Гончаренко-центр каже, що такі заходи на сьогоднішній день є актуальними і потрібними, адже кожен повинен знати, як зберегти своє життя та здоров'я. Тож планують провести ще й тренінг-лекцію з домедичної допомоги. Ми плануємо проводити захід «Домедична допомога» для того, щоб кожна також людина могла знати, як допомогти і що робити в різних ситуаціях. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана».